Середа, 14 серпня. Події доби, що минає у викладі журналістів Кременчуцьких новин. Дивіться за кілька секунд. Чи очікувати українцям нової епідемії? Комунальники чепурять Кременчук, а віряни відзначають потрійне свято. Залишайтеся з нами. Бригади комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» продовжують доглядати за красою міста. Сьогодні вони працювали на Пивзаводівському колі, на проспекті Лесі Українки та на водоканалі. За роботою комунальників спостерігали наші журналісти. Естетика нашого міста у руках комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Вони щодня трудяться на благо міста, доглядають за рослинністю у різних районах Кременчука. Сьогодні озеленювачі дбали про зелені насадження на Пивзаводівському колі. Продовжуємо доглядати наші клумби. Наразі знаходимося біля танку, ведеться прополка, те, що поцвіталося, обриваємо, підрізаємо, підрівнюємо, видаляємо сухе. Ну, в общем, робимо наше місто гарним і красивим. До команди благоустрою також долучаються і студенти, які небайдужі до нашого міста та навколишнього середовища. Артур працює разом з професіоналами-озеленювачами вже третій рік. Незважаючи на спекотну погоду, він не припиняє допомагати комунальникам дбати про наше місто. Робота дуже цікава, головне на свіжому повітрі. Кожен день ми проводимо час в парковій зоні. От, наприклад, сьогодні ми працюємо на танку. Это удивительный объект, много цветов, много таких растений, за которыми ухаживаем. Ще одна бригада комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» працювала на проспекті Лесі Українки. Неподалік зупинки Кершінська команда з 8 комунальників проводила покіс трави. Бригадою КП «Благоустрій Кременчука» здійснюється покіс по проспекту Лесі Українки за закріпленою нами територією. Я вважаю, в цьому році це вже останній покіс на цій території. Ми працюємо в кількості з 8 чоловік. Думаю, сьогодні ми частину території вже більшу закінчимо по проспекту і продовжимо центральну частину міста. Одночасно роботи тривають у різних районах Кременчука. Озеленювачі працюють на схилі водоканалу та на трикутнику біля спиртзаводу. Обрізають кущі ялівцю та самшиту. Марія Бардаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Влаштували свято у День медового спасу у бібліотеці філії номер 2. Усі охочі слухали про історію свята, традиції та брали участь у майстер-класі з виготовлення святкових букетів. Рушники, вироби з дерева, пісні гурту «Любава», вірші, дитячі ігри, складання букетів з польових квітів – все, що пов'язано з українською культурою та традиціями, можна було почути, побачити та послухати поблизу бібліотеки філії номер 2. Ми сьогодні зібралися нашою громадою, щоб розповісти людям про свято першого медового спасу, показати, як православні українці і всі українці віруючі проводять це свято. Ми хочемо показати цим масовим заходом наші українські традиції, як люди в цей час, що робили, як вони відпочивали. На святі прийшов спас у гості до нас, усім присутнім розповіли про історію маковію, традиції та сакраментальне значення для українців меду і маку, звичаї, пов'язані з ними. Сакральний статус маку в українців був доволі високим. Ним обсипали від усього лихого. Освячені головки маку клали під подушки дітям, щоб їхній сон був міцний та спокійний. Цікаво, що навіть зараз дехто з міських жителів зберіг цю народну традицію ставлення до маку як до оберегу. З нагоди свята про нелегку працю пасічників повідав відвідувач бібліотеки – бджоляр з 20-літнім стажем. Що таке мед, для чого він, як він, що і так далі. Ну і там декілька слів про роботу пасічника. Я був військовим. Звільнився, що військовим мене до цього тягнуло. От. І так і думав, що буду займатися сільським господарством і бджолярництвом. Мені це подобається, подобається. Запашні оберемки квітів плітати у букет вчили усіх охочих на майстер-класі з виготовлення маковійчиків. Сьогодні, во-первых, праздник маковея, поэтому ми делаємо букетики із мака. Мак і обкладываем їх красивими цветами. Цветами в основному обкладывають теми, которые полезные. Вот, допустим, пижма – это лечебные цветы. Юлія Мартиненко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Нещодавно епідемія кору, а вже прогнозують іншу. Про те, яка хвороба, за прогнозами лікарів, вже найближчим часом може насунутися на Україну. Які симптоми та як вберегти себе, знає моя колега.
Після епідемії кору, що спостерігається з 2016 року, в Україну може прийти епідемія дифтерії. Такі прогнози медиків та лікарів-епідеміологів. Паралелі між цими двома епідеміями проводять спеціалісти і говорять, що якщо епідемія дифтерії виникне в Україні, то вона буде гораздо більш тяжелою, ніж епідемія кори. Клінічні прояви дифтерії схожі на ангіну, ускладнене дихання та ковтання, набряк слизової оболонки носоглотки, збільшення лімфатичних узлів, біль у горлі, висока температура. Тому головне вчасно діагностувати хворобу. До речі, якщо при кору слід вакцинуватися двічі – в рік і в 6 років, аби мати стійкий імунітет, то при дифтерії щеплень повинно бути більше. До 16 років дитина повинна отримати 6 вакцинувань. В 2, в 4, в 6 місяців, потім 18 місяців, в 6 років. И в 16 лет. А потом, после 16 лет, каждые 10 лет. 26, 36, 46, 56, 66 и так далее. Дифтерія передається легко – повітряно-крапельним шляхом або через предмети побуту, якими користувався хворий. Групою ризику є неімунізовані люди. При дифтерії спостерігається більш тяжкий перебіг хвороби. Смертність значно вища, ніж при кору. Тож вакцинування – надійний метод попередити захворювання. По ітогам 6 місяців текущого року взрослі привіті всього лише на 20% по місту Кременчугу, всього лише на 20% від запланованих. В настоящее время обеспеченность вакциной против дифтерии больше 100% по городу. Для того, чтобы сделать прививку, нужно обратиться к своему семейному врачу. Вакцина проти дифтерії запобігає також і розвитку правцю. Юлія Мартиненко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Серпня цього дня Православна Церква святкує одразу декілька душоспасательних подій. Про історію свята, традиції та звичаї дивіться в наступному сюжеті. Сьогодні від самого ранку з медом, здобою та квітами в руках кременчужани збираються на урочисте богослужіння. З добрими помислами, гарним настроєм приймають окроплення свяченою водою. На ім'я Отця і Сина, та Духа Святого, Боже вам благословіння. Пані Надія до церкви прийшла разом з трьома онуками. Хотіли пирожки з маком, мед і мак. Посвятили мак, посвятили калачі, а тепер йдемо їсти. Цього дня кременчужани у своїх молитвах просили. Знаємо, що сьогодні Спаса, медовий Спас або маковія. Ну от прийшли посвятити. Саме головне – це здоров'я, щастя, ну і вертатися до традицій церкви, тому що це потрібно. Традиції церкви шанують, а от про історію сьогоднішнього свята мало хто знає. Перша подія – це винесення дерев Животворчого Хреста Господнього. 14 серпня за новим стилем – це 1 серпня за старим. Із 9 віку першого тисячоліття було встановлено на благословенній візантійській землі виносити Хрест Господній на поклоніння віруючим. Насилення від усіляких недуг душевних і тілесних, духовенство і віруючі несли частину Животворчого Хреста Господнього по всіх майданах і площах міста Константинополя. Зупиняючись, звершували літії, творили водосвяття, в хресній ході і молитвах проводили майже увесь богоспасаємий Успенський піст. Тому ця подія, наскільки шанована в православному світі, і отримала назву «винесення дерев Животворящого Хреста Господнього». Друга подія, яка урочисто і піднесено прославляється, це подвиг семи мучеників Маковеєвих. Це сім братів, які жили в другому столітті до Різдва Христового, коли іудею правив цар Антіох Епіфан. Він примушував зрікатися віри іудейської і приносити жертву ідолам. Коли Маковеї піднімалися на повстання, а його очолював Іуда Маковеєв, то уже останньою краплею для бунту проти царя і силового повалення язичника з царського престолу стала ця подія, коли замучені були за віру у Бога живого істинного сім братів Маковеєвих. Спочатку постраждав їхній вчитель Єліазар, це 90-літній праведний старець. Потім всі брати від старшого до меншого, але вражає також подвиг імами Соломонії, яка наставляла до останнього всіх синів, щоб вони залишались вірними Богові. Ми в цей день освячуємо мед, як урожай цього року. Раніше цукру не було, і найбільшою насолодою був саме мед. Такою насолодою для віруючих є Христос – Бог живий та істинний. Коли ми
почнемо усвідомлювати, що все для нас є благо від Бога. І горесті, і страждання, і поразки, і падіння в тому числі, тоді, безумовно, ми усвідомимо істину Христову. Тоді, безумовно, наше життя буде змінюватися. Від сьогодні настають дні благоспасаємого посту. Це не лише обмеження в їжі. Цей піст є короткотривалим, але надто строгим. В ньому не дозволяється не тільки скромна їжа. Я маю на увазі, не дозволяються яйця, м'ясо, молочні продукти. Навіть не дозволяється риба. Лише один раз, 19 серпня, на Преображення Господнє, риба і червоне вино. Будьте мудрими, будьте стриманими. А для нас, кременчужан, ми починаємо цей піст з поклоніння Христу і завершуємо його 28 числа, 29 на площі Перемоги поклонінням Христу. Бо 10 років поспіль у цей день до нас прибуває наш правлячий архірей, високопреосвященніший архієпископ Полтавський Кременчуцький Федір. І там, на площі Перемоги, біля комплексу пам'ятного Христа, о 8 ранку розпочнеться урочисте богослужіння. Добрих і радісних свят, православні християни! Анна Мащенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Сьогодні по всьому світу відзначають День ящірки. Наразі люди активно почали заводити їх у себе вдома. Та мало хто знає, як правильно піклуватися про них. Щороку 14 серпня любителі дикої природи відзначають Всесвітній день ящірки. Ці холоднокровні рептилії живуть у всьому світі, в різних середовищах – від тропічних лісів Амазонки до галасливих міст. У Кременчуці також живуть такі екзотичні тварини. Все частіше люди заводять ящірок в якості вихованців. Ці тварини вже давно користуються популярністю в ролі домашніх улюбленців. І зараз це вже не стільки екзотика чи розкіш, скільки усвідомлена перевага. Найчастіше містяни заводять саме таких ящірок. У нас в Кременчуге я встречала такі види, як сині язики, сцинки, хамелеони, єменські пантерви, еубліфари. Ну, це саме такі популярні. На сьогодні у світі існує близько 6263 видів ящірок. Дуже часто зустрічається тенденція, що за неправильного догляду ящірки можуть викликати алергії у своїх господарів. Проте існують ящірки, які не викликають алергії у людини. Наприклад, плямистий еубліфар. Хорошо для алергіків. Вони не алергічні, вони не мають запаху. Животні дуже такі контактні, тобто їх можна хорошо держати, у них хорошо регенерують хвост. Доглядати за ящірками – це клопітка робота, бо якщо їх неправильно утримувати, це може скоротити життя вашому улюбленцю. За належного догляду, найменші представники царства ящірок живуть у середньому близько 3 роки. У той час, як найбільше ігуани і варани живуть по 50-70 років, майже як люди. Що потрібно обов'язково робити? Тобто можна самостійно, можна не приводити ящерицю к ветеринару, якщо ви створили хороші умови для них. Якщо нормальний, правильний тераріум, правильне кормлення, відповідне виду цього животного, то практически вы можете никогда не посетить ветеринара, он проживет у вас долгую счастливую жизнь, и все будет хорошо. Но необходимы такие вещи, как обязательно витаминно-минеральная подкормка и обработка гельминтов, глистов. То есть это должен быть какой-то хороший, допустим, профендер, который наносится точечно раз в полгода, вы полностью себя обезопасите этим. Обираючи улюбленця, зважайте на цілу купу факторів, а саме. Тогда вы сможете, да, там, хороших животных получить, и когда смотрите, тоже они должны быть в хорошем состоянии. Если это что-то должно быть у них толстенькое, это должно быть толстенькое, как у блефара, должен быть толстенький хвостик, он должен быть тонкий. То есть там накапливаются питательные вещества, которые, ну, являются залогом того, что животное будет здоровое. Вот, они должны пройти определенные обработки, когда ви їх покупаєте, ну, перед покупкою. Якщо серед ваших домашніх улюбленців є ящірки, то привітайте їх зі святом та пригостіть улюбленим смаковиком. Анастасія Шаповалова, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Створили у своїй голові цілу книгарню з цікавих романів та детективів. А написати книгу не вистачає рішучості та знань? Тоді двері до клубу анонімних авторів відкриті для вас. Проста і в той же час іноді підступна чуйка підказала їй, що на світі є дві дівчини, які ідеально підійдуть для поставлених цілей.
У супроводі таких цікавих історій та з філіжанкою кави у руці учасники клубу анонімних авторів проводять вечір п'ятниці. Багато хто в дитинстві мріяв стати письменником, однак дописати до кінця, продумати образ героїв та ідею – справа не з легких. Клуб анонімних авторів у Кременчуці допомагає дістати свою письменницьку жилку та не полінитись і розвити її. Тут ми маємо на меті писати те, чого ми не писали би взагалі у реальному житті. Тобто ми отримуємо завдання і пишемо їх за короткий проміжок часу, і це звичайний виклик для авторів. Автори у житті приходять, відчиняють перед собою папер або книжечку, або щось з білим листом, і в них «що я маю написати?». А тут ми вже маємо що написати, і це лише «всі». І пиши. Такий формат зустрічі авторів-початківців запровадила Таїс Золотковська, україномовна авторка, яка нині проживає у Греції. Її ідея була у тому, щоб зібрати творчих людей, які мають на меті писати, і надати їм такі умови, щоб вони могли розвиватися у цьому. Відчути прогрес можна з перших занять, адже фідбек отримуєш миттєво, як тільки прочитав свій рукопис. Позбутись внутрішніх страхів та комплексів можна щоп'ятниці о 6 годині вечора у книгарні або кафе. Я і Віка вирішили робити по неділі такі зустрічі. Тобто неділю проводить вона у кафе «Елефант», і неділю проводжу я як бібліотекар у відділі абонементу ЦМБ. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Спекотний четвер. Прогнозують синоптики на день завтрашній. Нічна температура повітря – плюс 17, плюс 18, денна – плюс 26, плюс 28. На сьогодні це все. Дякую, що з нами, і зустрінемось вже за добу о цій же порі.